створюються на небесах, але підкорюються земним законам. Ось чому, наприклад, на Заході такі популярні шлюбні контракти. Для того, щоб після розлучення було все зрозуміло, що кому дістається. Але є інша сторона медалі, моральна, і вона залишається відкритою. Наприклад, у нас в Україні зовсім інший менталітет і другий погляд на шлюбний контракт. Але шлюбний контракт – це недовіра один до одного чи бажання врегулювати конфлікт на майбутнє. З вами жіноче ток-шоу «3G+М». Я Катя Лунгл. Сьогодні про це поговоримо з нашими гостями. Готова вже їх представити. І перша наша гостя – це Ірина Новіцька, приватний нотаріус Кропивницького міського нотаріального округу. Вітаю вас. Вікторія Талашкевич, директорка Гончаренко Центр та співвласниця бізнес-школи «Wake Up». Вітаю. Та чоловіча думка. У нас у гостях Андрій Флоренко, керівник громадської організації «Турбота» та технічний спеціаліст у газеті «Україна-Центр». Привіт нашим глядачам. А разом вони чоловік і дружина, які заключили шлюбний договір. Друзі, зараз хочу окремо подякувати нашому інформаційному партнеру, рекламній агенції «Євровіжн» за те, що у центрі нашого міста показують на LED-екрані нашу рекламу. Ну що ж, друзі, я вас вітаю, дякую, що знайшли час, завітали. Поговоримо сьогодні про досить суперечливу тему, тому що за статистикою, наприклад, в Україні тільки, можливо, 5% із громадян, хто заключає такий договір. А от на Заході, наприклад, більше 50%. Тому давайте розпочнемо з того, щоб ми усі розуміли, що таке шлюбний договір, чому варто про нього поговорити і яка ціль. До вас, пані Ірино, це запитання, звичайно. Шлюбний договір – це така новація в українському законодавстві. Він з'явився відносно недавно з прийняттям Сімейного кодексу в 2004 році. До цього між подружжям існувало тільки законний режим майна подружжя. І відступити від цього законного режиму не було ніякої можливості. Зараз з прийняттям Сімейного кодексу подружжя самостійно обирає, чи це буде законний режим, чи вони домовляються між собою за допомогою шлюбного договору і змінюючи частки, змінюючи умови, там уже багато всяких можливостей. Чому, я вважаю, варто про це поговорити? Тому що за 15 років існування можливості укладення шлюбного договору, мені здається, громадяни недостатньо обізнані із можливістю укладення цього договору, що саме він може регулювати, які наслідки наступають після укладення договору. Тому я сподіваюся, що ця передача буде корисна. Я також на це сподіваюся, ви допоможете. Але у нас є представники, подружжя, які зробили цей крок. Оці 5%? Оці 5%. Наприклад, от за кадром пані Ірина говорила, що правильно, тільки у 2004 році прийшов у силу шлюбний договір, а вперше ви заключили? У 2007 році був вперше. Тобто 3 роки не було ні одного бажаючого подружжя укласти цей договір. Ну, мені здається, тут дуже просто, те, про що говорила пані Ірина, до всього нового люди звикають довго, будь-то якісь речі, які стосуються, не знаю, стосунків, одягу і так далі, так далі. Але що стосується мене, я люблю пробувати все нове, і це, ну, не знаю, в усьому, мабуть. Там з'явились якісь нові соцмережі, я їх пробую. Почали люди більше їздити на велосипедах, у мене з'явився велосипед. Це раз, а по-друге, коли щось радить професіонал, да? Тобто, ну там, не знаю, ми не рвемо, ну, я принаймні, не рву сама собі зуби, навіть брови не щипаю сама. Тобто, коли професіонал каже, що є така річ, яку варто спробувати, яку варто запровадити, і коли я довіряю людині, то ми це робимо. От і все. А як ви прийшли до того, що ви зрозуміли, що, ну, напевно, треба заключити такий договір, Андрію? Ну, взагалі почалося з того, що ми живемо разом багато вже років, але вирішили узаконити наші стосунки 2 роки тому, так? Два роки тому. Почалося все з того, що я зламав ногу. Цікава історія. На собі. І ми дійшли думки, що варто узаконити тому, що, наприклад, важко пояснити
там в лікарні, що ми чоловік та дружина, коли немає ніякого папірця. І до тебе просто ніхто там один до одного ми не можемо прийти у випадку якоїсь нещасного випадку, якщо щось. Тому це був перший крок. Ми вирішили зафіксувати, законити наші стосунки. Тобто, да, фактично для держави. Знаєте як, а цей шлюб, ну, принаймні наш, да, ця юридична реєстрація, це було для держави. До речі, у нас і реєстрація була незвичайна. Ну, багато людей зараз реєструють шлюб за добу, але коли ми прийшли в ЗАГС, нам сказали, ну, там, давайте спробуйте. Ми такі, окей, ну, тобто, якщо люди радять щось хороше. А, тобто ви були і першими, да? Ми були 888-ми, так. Друзі, пропоную зараз подивитися нашу постійну соціальну рубрику. Я дізнавалася у містян, як вони ставляться до шлюбного договору. Взагалі, шлюбний договір – це розділення майна і договір між подружжям. А ви б заключили шлюбний договір? Можливо, і так. А чому так? Дивлячись, яка дівчина. Я вважаю, що це залежить від того, наскільки є довіра в сім'ї. А якщо брати мій приклад, то, мабуть, я б не заключала шлюбний договір. Я думаю, це повинно бути спільне рішення подружжя. Ну, узнавав цю інформацію. Адвокат сказав, в реальності їх ніхто не в суді, тебе їх ніхто не захистить, ні тебе, ні. Все одно закон на сторону жінки. Тобто мужчин ніхто не захищає. Думаю, так, якщо б любив би і все було б добре, так заключив би. А чому так? Як же моральна сторона? Ну, моральна це ж любов та. А довіра, навіщо тоді шлюбний договір? А як ви вважаєте, треба заключати такі договори? Це, здається, кожен вирішує для себе. Ні. А чому ні? Зачем? Зачем тоді жениться, якщо не довіряєш? Я вважаю, що всі, ну, шлюб насамперед це почуття і треба якось без договору. Якщо я не довіряю людині, з якою я одружуюсь, навіщо одружуватись? Взагалі більшість шлюбів відбувалося через почуття, любові, наприклад. Ну давайте розберемо ситуацію. Я працюю, допустимо, да, заробив там мільйон доларів за 10 років. Жена сидить вдома з дитином. Почему я, если при разводе, должен ей отдать там, половину, полмиллиона долларов? Я ж работал, а она ну, сидит дома с ребенком. А це як хто кого любе. А ви б заключили такий договір з дружиною? Ні, ми таке не заключали. А якщо б от познайомились і вона б запропонувала, як би зреагували? Якщо гарна дівчина, чому ні? Я навіть не знаю. А ваша думка, треба заключати такі контракти чи ні? На Заході це дуже популярна тема і всі це роблять. Скоріше, да, чим ні. Ну, на довірі також можна тримати відносини, але, ну, скоріше всього, що заключають шлюбний договір, це із-за того, що бояться потеряти друга, або коли наживають разом власне майно, вони бояться його потеряти потім. А як же тоді, не знаю, там побоятися щось втратити, майно, наприклад? Просто потрібно все в місті наживати, а потім питань не буде. Треба бути, мати почуття собственної, особистої гідності, повернулася, пішла працювати і все, які. Тобто ні, такого не, ніяких претензій. А якщо я загуляю і вона подасть на розвод, що робити? Я ж винуват, я ж це розумію, ну попадаю я на гроші все одно. А як же моральна сторона? Поэтому нельзя гулять, нельзя изменять. Вывод какой, что мужчинам руки связаны у мужчин. Пані Ірино, правильно я зрозуміла? Якщо подружжя офіційно не розписалося, але шлюбний договір вони можуть зробити? Шлюбний договір, по-перше, це право, а не обов'язок, він може бути укладений подружжям, може ні. І право на укладення цього шлюбного договору є у осіб, які вже подали заяву на реєстрацію шлюбу, або у подружжя. Для осіб, які перебувають у фактичних шлюбних відносинах, законодавець не дає такої можливості укласти договір, якщо ти навіть не збираєшся реєструвати шлюб, поки що не можна. От дивіться, наприклад, от на Заході у нас є приклади популярних пар. От, наприклад, я знайшла в мережі інтернет, Майкл Дуглас виплачує Кетрін Зета-Джон за кожен рік проживання у шлюбі мільйон доларів.
Або Білл Гейтс у своєму договорі шлюбному включив такий пункт, що один раз на рік він має право на один день побачення зі своєю коханкою. Або чоловік Ніколь Кідман отримує 640 тисяч доларів за те, що рік не вживає наркотики. Це, слухай, треба було нам це включити. Так можна було. Не можна. Що у нас в Україні? А одразу сподобалось, да? Ні, просто у нас була ситуація, коли я хотіла дуже, щоб Андрій вів свій пивний блог, да, і ми з ним домовилися. Якщо він там протягом трьох місяців, півроку веде свій пивний блог, то потім їде на відпочинок до Єгипту. Це ж можна було включити в угоду. Ну, але якщо Ірина Олександрівна дозволить. От, да, тут треба думаю, розуміти. Я вас розочарую. Ми можемо включати у договір про свободу слова, віросповідання, хто на кого коханок подивився, коханок. Чи ні? На жаль, ні. Все. В Україні шлюбний договір регулює тільки майнові відносини між подружжям, їх майнові права та обов'язки, а також права і обов'язки подружжя як батьків. Угу. Всі немайнові особисті відносини включити не можна. У мене, до речі, був випадок, коли прийшла пара, і вони бажали укласти шлюбний договір, в якому їх цікавив один всього пункт. За кожну зраду чоловік повинен був давати дружині компенсацію. Ну, да, не тобто ми розуміємо, чому це можливо було. Ну, тут теж люди ж, мабуть, почитали отак інтернет. Друзі, зараз пропоную подивитися думку священнослужителя, як церква відноситься до таких шлюбних контрактів. Поняття шлюбного договіру для церкви мало завжди глибоке і широке розуміння. Ще з самого початку існування людства Господь в раю Адамові і Єві заповідав створювати сім'ю і сказав їм: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю. Тобто, уже тоді виникає форма сім'ї, і складається вона з чоловіка та дружини, які отримують певні зобов'язання один перед одним, ну і перед соціумом, який їх оточував. Але основна була ціль сім'ї – це народжувати дітей, через це пізнавати щастя. 2000 років назад, в першому столітті, апостол Павло, звертаючись до чоловіків, пише в посланні: «Чоловіки, любіть своїх жінок, як самих себе, тому що Христос полюбив церкву, що віддав себе за неї, так і ви любіть своїх дружин». Тобто, уже тоді звучить заклик про те, що сім'я – це місце, де кожен повинен жертвувати собою заради щастя своєї половинки. Таїнство вінчання і шлюбний договір, можна сказати, що сьогодні в певній мірі один одного доповнюють. Для таїнства вінчання завжди було очевидним те, що люди, які вступають в сімейні стосунки і отримують благословіння Боже через церкву, вони клялися перед Богом, перед людьми, перед церквою, соціумом і один перед одним, що будуть разом в радості і горі, аж поки смерть не розлучить їх. Тому в певній мірі це вже було якоюсь такою от своєрідною клятвою, своєрідним певним таким договіром, який давав можливість подружжю, парі налаштуватися на серйозність цих стосунків. Тому що як-не-як, але треба було брати відповідальність на себе. В шлюбному договірі ми бачимо щось схоже, тому що відбувається обговорення і вирішення питань, які будуть актуальні в процесі сімейного життя цієї пари. Звісно, він більше стосується майнових питань, там, поділу спадщини. Є моменти, які, звісно, пара може сама підкоректувати. І це дуже важливо, тому що в цьому вже вбачається більш серйозний підхід до створення сімейного життя. І ми сьогодні живемо в таких умовах, коли все-таки на сім'ю мало звертається увага суспільства. І багато людей, які хочуть жити сімейним життям, не розуміють і не знають, що це, для чого воно і навіщо. І є великою прикрістю, коли люди вступають в сімейні стосунки лише заради того, да, щоб мати якесь потім майно. Кому залишиться квартира, кому залишиться земельна ділянка.
Але в таїнстві вінчання ми бачимо, як на молодят одягаються вінці. І вони символізують собою царський шлях до спасіння душ цієї пари через народження і виховання дітей. Тобто в певній мірі і таїнство вінчання, і шлюбний договір вони закликають до відповідальності за щастя нашої половинки, за наше спільне сімейне щастя. І вони дозволяють більш серйозно підійти до нашого сімейного життя. Якщо ж трапляється так, що сім'я руйнується, і з точки зору церкви, то шлюб він має бути один раз. Тому церква не дає такого поняття, як розлучення чи розвінчування. Церква вінчає молодят лише раз. І в разі розірвання шлюбу, коли люди знову хочуть продовжити сімейні стосунки і знову хочуть взяти церковний шлюб, новий, церква лише дає дозвіл, враховуючи всі попередні обставини, чому той шлюб був розірваний, і якщо вона знаходить доречним, що це була, наприклад, смерть когось із подружжя, або якісь інші випадки, є речі, які обговорюються в момент надання цього нового дозволу на церковний шлюб знову, то тоді церква просто дає право на новий церковний шлюб для цієї людини чи для цієї пари. А шлюбний договір, він дозволяє більш спокійно і мирно, да, от вирішити питання, які стосуються там тої ж самої спадщини, майнові якісь моменти, які не загострюють ситуацію, тому що так прописано, так зафіксовано, і всі своє зрозуміли, і всі своє отримали. Саме головне, щоб у людей було бажання жити щасливим життям і цінувати сімейну оцю роль кожного із нас, хто вступив вже в сімейне життя, або хто на шляху до неї. Тому що сім'я – це найщасливіший період в житті людини. І тільки в сім'ї є от можливість дійсно доторкнутися до високого, до великого і до того, що дає нам справжнє відчуття життя і підкреслює нашу місію, нашу роль тут на землі. Ірина Олександрівна, а що стосується, там, наприклад, котів, собачок? Це ж теж іноді такий момент дуже емоційний. Такий випадок був також, але не в мене, у колеги. Дуже літня пара прийшла, і майже тиждень вони між собою сперечалися, з ким залишиться кіт після розлучення. Угу. Кіт і собака відносяться до майна, угу. І відносно них можна укладати шлюбний договір. Головне, щоб домовитися, це, до речі, з майном легше домовитися, чим за кота і собаку. Спільно нажити майна. Да. Давайте так, у мене дуже багато у мережі Інстаграм підписників запитали. Якщо, наприклад, чоловік має певні вклади у банку до шлюбу і паралельно має в новобудові квартиру, і вона ще не оформлена на нього, він отримує право на власність на квартиру вже у шлюбі, то як бути? От в цьому випадку якраз би шлюбний договір і не завадив. Тому що якщо чоловік має певні кошти і не оформлене ще право на квартиру з моменту реєстрації шлюбу, якщо було отримане свідоцтво про право власності на квартиру, це майно вважається вже спільною сумісною власністю подружжя. Якщо його це влаштовує, то тобто половина цієї права на цю квартиру і на вклади переходить до його дружини, якщо ж ні, то потрібно до оформлення права на цю квартиру укласти шлюбний договір, і тоді все буде зрозуміло і чесно. Ми, до речі, це одна з причин, да, чому ми і до Ірини Олександрівни звернулися. Я хотіла запитати. Тому що у мене було питання стосовно заповіту. Знову ж таки, от ми, Андрій казав, що у нас всі ці якісь страхи побоювання не стосовно наших якихось стосунків, да, стосовно взаємовідносин з нашою чарівною державою. І якщо раптом трапиться якась біда, то я її запитала, Ірина Олександрівна, може нам краще не шлюбний договір, а заповіт? Тобто нам, в принципі, без різниці. З'ясували, що... Різниця є. Що різниця є? Ну окей, а як от ви розподіляли, що буде у цьому договорі? Це тобі, а це мені. Як це було?
отримали від Ірини зразок шлюбного договору, подивилися. Ні, це було шляхом переговорів. Це правда. Просто, розумієте, у нас дуже часто люди соромляться задавати це питання, вважається любов та гроші речі, які між собою погано вживаються. А я ж як нотаріус підходжу до цього питання зовсім по-іншому. І я вже з досвідом стала розуміти, що людям перед укладенням певного договору про набуття майна потрібно задати питання, чи є гроші, а як ви хочете, щоб воно було, там, ви володіли в шлюбі, як би ви хотіли, щоб у випадку розірвання шлюбу. Ну, і я бачу по реакції. Якщо є якась, ну, я зачепила... Ви вже як психолог розумієте. Так. Я бачу, якщо є якась зацікавленість на ці запитання, я починаю тему розвивати, і тоді пропоную подружжю між собою обговорити цю ситуацію і прийти до якогось висновку. Так було і в нашому випадку. Тобто я задавала питання, запропонувала їм між собою вирішити це питання, і Андрій прочитав договір. Я спитала, Андрій, там все нормально? Андрій сказав, я прочитав все окей, і ми його підписали. А зараз прийшов час приготувати щось смачненько на сніданок, або обід, або вечерю, тому для вас кулінарна рубрика від Галини Артеменко у її блозі «Жизнь вкусна». Готуємо! Прекрасное мясное блюдо из простых продуктов, которое готовится так легко. Именно поэтому я так люблю готовить его в будни. Подаю как горячее, а после остывания отличная закуска вместо колбасы. В ролике готовлю мясной хлеб, и это очень вкусно. Привет, друзья, меня зовут Галина Артеменко. Я довольно давно думала над тем, чтобы снять метлов для своего канала, потому что дома я готовлю его регулярно. Но мне все казалось, что он слишком простой для того, чтобы его снимать. Напишите, ошибалась я или не ошибалась, но все же решилась это сделать. За что я люблю эту, по сути, мясную буханку? Во-первых, за то, что готовить его просто и не напряжно. Во-вторых, за то, что его можно готовить из любого мяса. В-третьих, приготовив большую порцию на пару-тройку дней, у меня обеспечен дома запас основного блюда. И напоследок, моя самая любимая причина. Берем один рецепт, используем разное мясо по ситуации, играемся со специями, и таким образом этот метлов никогда не надоест. Список всех ингредиентов я оставила в описании под видео. Начну с мяса, которое крупно режу для измельчения на мясорубке. Для этого рецепта подойдет абсолютно любое мясо, а также можно приготовить буханку из рыбы. Для ролика я готовлю метлов из комбинации куриного филе и свиной лопатки. Я чаще беру по ситуации то, чего хочется и какое мясо есть. Рецепт универсальный. Суммарно потребуется 1-1,2 кг мяса для большой буханки. По желанию можно использовать уже готовый фарш. Готовлю всегда большую порцию, потому что это удобно. Один раз все сделал, и пара-тройка дней есть запас. Теперь крупно режу овощи, которые я измельчу на мясорубке вместе с мясом. Режу крупно луковицу и кабачки. Лук придаст пикантность вкусу, а вот кабачки с их нейтральным вкусом я добавляю для нежности и сочности. Я никогда не добавляю в метлов сухари, они наоборот сделают его суше. В конце ролика я покажу детально, насколько нежным получается этот хлеб. К тому же, совсем скоро уже пойдут молоденькие кабачки, так что рецепт не теряйте. Кроме того, вместо кабачков можно смело добавить самую обычную капусту, цветную капусту, брокколи, морковь и свеклу, шпинат, черешковый сельдерей. Можно комбинировать эти овощи, а еще можно добавить зеленый горошек целиком, тоже будет очень здорово. Приступаю к измельчению. Пропускаю через мясорубку мясо и овощи сразу вместе, установив среднюю решетку. Если используете уже готовый фарш, то просто измельчите овощи в блендере или другим удобным способом. Добавляю фарш специй. Всыпаю соль. Добавляю копченую паприку. Она добавит очень легкий и приятный аромат дымка и создаст шашлычное настроение. Добавляю молотый кориандр и черный перец. Вбиваю к фаршу яйца и тщательно вымешиваю фарш. Нужно вымешать не только до однородности, а еще и до того состояния, когда фарш становится слегка вязким, упругим. Часто по такому принципу вымешивают котлетный фарш, вот тут такая же схема. Если не хочется вымешивать вручную, используйте миксер с насадками-крюками, кухонный комбайн или планетарный миксер с насадкой весло или как для песочного теста. Вот таким должен получиться фарш. Он вязкий, и это значит, что готовый хлеб не будет распадаться и будет классно резаться.
Теперь я смазываю небольшим количеством масла в форму для выпечки. У меня форма размером 12 на 22 сантиметра, это без бортиков. Можно выпекать в стеклянных формах, керамических, в упругих силиконовых, в разъемных круглых или в глубоком противне в виде пласта. Или вовсе в форме для порционных кексов, что есть, то и используйте. Отправляю в форму весь фарш. У меня количество фарша как раз помещается в мою форму так, чтобы получился красивый пузатенький хлеб. Заполняю форму и приглаживаю вверх. Отправляю мясной хлеб в духовку, разогретую до 240 градусов, и пеку при такой температуре в течение 20 минут. А затем снижаю температуру до 160 градусов и пеку еще 50-60 минут. Хлеб довольно большой, так что если будете уменьшать порцию, то и процесс будет длиться меньше. Ориентируйтесь по виду. Такой вот режим выпечки сперва схватывает хлеб внешне, а затем при сниженной температуре метлов пропекается уже по всей толще. В итоге хлеб не отдаст много сока наружу, большая часть сохраняется внутри, и я это покажу. После выпечки я даю хлебу отдохнуть в форме минут 10-15, прежде чем подавать как горячее. А если готовлю как закуску и альтернативу колбасе, то оставляю остыть прямо в форме и в выделившемся соке. А теперь разрезаю хлеб. Посмотрите, какая невероятная сочность. Текстура нежная, эластичная. Это очень вкусно и очень сытно. Якщо у документах написано все, що куплено на ім'я чоловіка – його, а на ім'я дружини – її. Але одна зі сторін доказує, що при купівлі були там його чи її гроші. Коли укладається саме такий договір, що хто купив на своє ім'я, той і власник, то я намагаюся так, щоб подружжя чітко розуміло наслідки такого договору. Якщо ти укладаєш такий договір, ти повинен бути згоден з такими умовами. І якщо ж один із подружжя не погоджується, каже, та ні, я хочу, щоб саме, ну, наприклад, бувають випадки, коли все, хто купив, те й того, або бувають випадки на конкретне майно. Зібрались купувати конкретне майно. Угу. І вони вважають, подружжя, що це майно повинно належати там дружині або чоловіку. Саме на одне майно, а все інше порівну. Тобто потрібно це все обговорювати. Якщо ти не згоден з тим, що в майбутньому твої кошти можуть бути використані купити на чоловіка, і це буде майно чоловіка, то не потрібно підписувати такий договір. Потрібно домовлятися. Ну, слухайте, ну давайте поговоримо про моральну сторону. От я, наприклад, ну не про вас зараз буде мова, а про нас. Подружжя, наприклад, одружилося, і вони зараз думають, як же запропонувати своїй коханні, як же натякнути, може ми зробимо такий договір, а вона подумає, а, так ти мені не довіряєш, ти хочеш мене перевірити. Угу. От як тут бути? Ваша думка. Давай я скажу. Я як людина, яка працює в сфері комунікації, завжди кажу, ротом зазвичай це робиться, натяки. Ну, тобто, як сказати ротом? Або можна написати смс-ку. Насправді, мені здається, кохане, що... Кохане, давай шлюбний договір зробимо. Ну, якщо вже телефон. Говорити про якісь такі речі, якщо... Ну, це моя думка. Якщо у людей є якісь непорозуміння в будь-якій сфері, то шлюбний договір їх навряд чи виправить, можливо, навіть ускладнить. Тобто, якщо ти боїшся, ну, там, коханій людині запропонувати щось, не знаю, незвичайний секс, поїздку кудись або шлюбний договір, то питання в тому, може не все так, ну може треба починати не з шлюбного так, договору, тут, знаєш. Тут розумієте, тут же питання вже йде про кохання і про довіру один до одного. У нас люди звикли, якщо у нас шлюб, то ми один одному довіряємо і все спільне. Угу. Як от тут мені не зрозуміло. Мені здається, просто всі пари дуже різні. У всіх же зовсім по-різному все. Ну, сказати, що у всіх все от так, як ти сказала, у всіх шлюб з коханням і у всіх все спільне, і ми дуже довіряємо одне одному, ну це ж насправді не так. От і все. А чоловіча думка яка? З одного боку, так, я згоден з Вікторією, що якщо виникають такі питання і такі побоювання, то щось в стосунках не те. Але це також такі побоювання, це просто недалекоглядність. Бо ми можемо довіряти один одному, але ми не враховуємо, тоді не враховується, що існують інші люди. І будь-якого моменту можуть з'явитися якісь дальні родичі, якісь ще люди, і без договір захистить твоє майно від оцих зазіхань.
питання. Третіх осіб. Від третіх осіб. Вони існують, світ не закінчується тільки нами двома. Є ще інші люди, і тому варто приймати їх до уваги. І ось ці інші люди можуть становити значно більшу загрозу, ніж твоя любов кохана там. Коханий твій. Отут для мене шлюбний договір зараз зовсім з іншої сторони відкривається, тому що я дивилась тільки про те, щоб не було зрад, коли буде розлучення, щоб все поділити. А зараз зовсім по-іншому я розумію. А пані Ірино, а можна оскаржити цей договір? От на початку відносин ми, ну давай, 50 на 50. І тут ми прожили разом 20 років, і тут я думаю, ну як так, я ж гроші також вкладала. Давай 70 на 30. Хочу зразу відмітити, що на мою, з моєї практики такі шлюбні договори укладаються не молодятами, а майже всі пари, які вже мають певний досвід в шлюбі. І вони приходять для укладення цього шлюбного договору, тому що склались якісь обставини. Наприклад, можна цим шлюбним договором захиститися від боргів другої з подружжя, кредитів, можна вирішити питання аліментів з дитиною, можна вирішити питання проживання батьків когось із подружжя. Тобто він набагато ширший, чим ми привикли про нього чути. І так, звичайно, як будь-який договір, його можна змінити. Єдине, що змінити шлюбний договір можна у нотаріуса, якщо обидві сторони згодні, ну, змінюються якісь обставини. Ну, наприклад, от купили одну квартиру, вирішили, що вона буде там Вікторії. Вирішили купити наступну квартиру, прийшли до старого шлюбного договору, внесли зміни. Я думала, знову Вікторії. Ні, наступна Андрію, да. І це називається змінити шлюбний договір. Змінити також його може суд. Якщо буде якісь там обставини, що когось права порушуються, права неповнолітніх порушуються, дітей, або ставить одного із подружжя вкрай невигідне матеріальне становище. Також цей договір може бути визнаний недійсним і розірвано. Як будь-який договір. Так. Я, до речі, хотіла повернутися до того, що пані Ірина говорила на початку. От ми тоді обговорювали, що оце право на шлюбний договір, мені все-таки здається, що якийсь би основний, не знаю, для молодят, він міг би, правда, бути обов'язковим. Щоб, ну, там може не бути речей, пов'язаних з нерухомістю, якщо у людини нема нерухомості. Да? Але якісь речі, які захищають обидві сторони в ситуаціях, те, що сказав Андрій, там, тиску якогось морального, психологічного з третіх сторін, часто це батьки або якісь родичі, да? Він би міг реально захищати в першу чергу цих двох людей. От, до речі, я коли готувалася до передачі, переглядала там різні відео і дізналася, що в Ізраїлі, коли реєструється релігійний шлюб, то укладення шлюбного договору є обов'язковим. Це не право, а обов'язок. Він реєструється за півгодини до реєстрації шлюбу, і права і обов'язки стосуються... Ні. Обов'язки стосуються тільки чоловіка. От так. У дружини обов'язків нема. Там прописуються такі смішні речі, наприклад, як кількість подружніх відносин. Якщо чоловік не працює, то він повинен виконувати шлюбний обов'язок щодня. Якщо працює, то можна раз в неділю. Оце я розумію. Оце правильний шлюбний договір. Вікова мудрість народна. А з якого віку можна зробити цей шлюбний договір? Шлюбний вік в Україні з 18 років. Але він може бути понижений до 16 років, там з певних обставин, за рішенням суду. Якщо шлюбний договір укладається за участю неповнолітньої особи від 16 до 18 до реєстрації шлюбу, то обов'язково згода батьків або опікуна. Якщо вже неповнолітні вступили в шлюб, вони за цивільним законодавством набувають повної дієздатності і тоді можуть укласти шлюб уже без згоди батьків. Друзі, для вас зараз постійна психологічна рубрика від Анни Колєвої. Не буду говорити, про що сьогодні розповідатиме, але буде цікаво. Дивимось. Навіть якщо весь світ буде проти тебе, я стоятиму в тебе за спиною і подаватиму патрони.
Доброго часу, дорогі глядачі! Сьогодні тема нашої психологічної рубрики – підтримка в парі. Поки весь світ глобалізується, освоює космос і нові завдання, людство стурбують всі ті ж питання, які описані в Біблії та оспівував Шекспір – проблеми стосунків в парі. Так, за дослідженнями вчених, на першому місці причин розлучень – те, що пройшло почуття любові, а на другому – відсутність комунікації та відчуття, що тебе в парі підтримують. Отже, з чим ми стикаємося і чому в парі не можемо відчути потреби іншої людини? Шквал критики з обох сторін, почуття розчарування та нещастя? Зупинимось на хвилинку та послухаємо кілька порад, які допоможуть вам розібратися. По-перше, наш партнер відображає нам ті якості, з якими ми в собі боремося чи боїмося проявляти. Ні претензіям. Часто ми перекладаємо на наших партнерів ті претензії, які не реалізували нам наші батьки, і тому починаємо з партнерами спілкуватися з дитячої позиції. Приберіть категоричність, знайдіть собі сили і бажання розібратися, чому людина чинить так, а не інакше. Стосунки – це справа двох. Подивіться, які 50% ви вносите у цю справу. Говоріть від свого імені і про себе. Наприклад, фразу «ти поганий чи погана» замініть «мені неприємно, коли ти так робиш». Стосунки в парі – це не лише виклики і випробування. Дивіться на свого партнера з точки зору того, що він вам дає і як ви з ним розвиваєтесь. Пам'ятайте, що багато грани нашої особистості можуть розкритися лише в стосунках в парі. Бережіть себе і пам'ятайте – головне – атмосфера. А от у мене до вас таке запитання. Якщо б, от ви зараз говорите про те, що ми зробили шлюбний контракт через те, що там може бути якась третя сторона або заповіт. А якщо без оцього всього, ви б зробили шлюбний контракт? Звісно. Ну, да. Звісно, так. Так, думали, так. Ні, ну просто да, питання в тому, що у нас же не було якоїсь там реальної загрози і так далі. Тобто, да. В принципі, ми завжди думаємо про те, в якій ситуації ми можемо опинитися як пара, оскільки тепер там вже 2 роки ми як офіційна пара, да? І там ми страхуємо життя, наприклад. Дуже багато людей цього не робить, да? Там, ми думаємо про якісь пенсійні речі. І шлюбний договір – це частина юридичних відносин в цій правовій державі, в правовому полі, які визначають нас там як суб'єктами, як гравцями, до яких можуть бути застосовані певні традиції, практики і механізми. А так, якщо його немає, то нас нема в цьому правовому полі. Ну, тільки як всі, хто одружився. А як так. Ти вважаєш, Вік, от шлюбний контракт не протискає права жінок? Дивлячись, зараз є ситуації, да, коли чоловік, наприклад, більше заробляє, і тоді він думає, так, можливо, якщо буде розлучення, буду тобі потім давати компенсацію якусь. Це ж, знаєш, як мене ось фарбувала зараз Юлічка, питає, а про що шлюбний договір? В кожному, я так розумію, конкретному випадку він стосується конкретної пари і так далі. Не можна в наш договір вписати яхту, бо в нас її поки що немає. А шкода. Да, а могла би бути. Да. Тобто, мій обов'язок щотижня мити яхту. Да, то ми можемо це написати, там, купати кота, наприклад, або ще щось таке. Тому, якщо мова йде, наприклад, про речі, які пов'язані з конкретною парою, то, звичайно, абсолютно з тобою погоджуюсь. І там, я так думаю, що, може, навіть є вже судова практика, коли договір був вкладений так, що права чи жінки, чи чоловіка там утискаються, а людина на якихось емоціях, це ж мій коханий або кохана, на це погодилась, найбуде, да, то зрозуміло, що такі угоди, вони не доречні, да, але й неправомірні, можуть бути розірвані. А в кожному конкретному випадку, якщо ми записуємо в угоду, що я маю мити посуд кожного дня, наприклад, не знаю, таке не можна вносити? Шкода. Нічого прикольного поки не можна. Да, але нічого. Я думаю, ми до цього йдемо. З часом, да. Насправді, все ж з доброї волі. У нас, слава Богу, правова держава, є права людини, і людина доросла має думати про те, який документ вона підписує, обов'язково читати. І якщо є нюанс, що ти з якоїсь причини не хочеш, то про це треба говорити. Знаєте, я намагаюся донести цю думку до своїх відвідувачів і зараз, користуючись нагодою до телеглядачів, про те, що от і заповіт, і шлюбний договір відносяться до тих документів, які потрібно укладати не тоді, коли вже все, а перед тим, як у тебе майно з'явилося. Якщо у тебе з'явилося майно,
зроби заповіт. Не тоді, коли ти вже на смертному одрі, а саме приведи в порядок свої майнові речі. Так само і шлюбний договір. Я вважаю, що парі потрібно його укладати тоді, коли у них з'являється якесь спільне майно, і вони вирішують, чиє воно буде. Андрію, у нас є така у програмі традиція, що наприкінці програми, як висновок, чоловік говорить свою думку. Друзі, я хочу повторитися ще раз, що договір – це ваш захист ваших особистих, не тільки майна, а ваших нервів, вашого психологічного стану здоров'я, ваших емоцій, вашого життя. Це може захистити ваших близьких і рідних вам людей. Тому це таке окно Овертона, і зараз воно з'явилося, воно буде, я впевнений, перемикатися, що все більше і більше людей будуть заключати ці договори шлюбні, вони будуть додавати нові можливості, і не варто цим нехтувати. Ну, я тільки приєднуюся. Я думаю, що у кожного з нас є своя думка. Я дякую вам, що ви завітали. А вам, шановні телеглядачі, можу сказати тільки одне, що ні в якому разі наша програма і ця тема не підштовхує вас до якихось рішень, до підняття сімейних проблем, і ви не можете одразу бігти робити цей шлюбний контракт. Але я впевнена, що для когось наша програма і наші поради від експертів стануть у нагоді. А от вирішити дивитися програму чи не дивитися, звичайно, дивитися. Заходьте на YouTube-канал телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Коментуйте, ставте вподобайки, будемо тільки вдячні вам. А з вами було найжіночніше ток-шоу «3G+М». І я, Катя Лунгл. На все добре, па-па.